Привіт, з вами Ніка, і ви дивитесь канал Розетка. Минуло вже майже 2 роки, як ми порівнювали системи Smart TV. І в переддень нового ТВ-сезону настав час повернутися до цієї теми. Цей ролик стане в пригоді тим, хто вже визначився з діагоналлю та ціновим діапазоном майбутнього телевізора. Але все ще не розуміє, якій операційній системі віддати перевагу. Я все розкладу по поличках, не турбуйтесь. Відразу розвію міф. Краще взяти добре ТВ, але без смарта, так дешевше, а то вони всі згодом гальмують і простіше докупити медіаплеєр. Ні, дорогенькі мої, так не вийде. Без смарта сьогодні лише крихітні ультрадешеві телевізори на кухню. Купуючи будь-який більш-менш пристойний дисплей від 40 дюймів і вище, ви все одно віддасте гроші за смарт. Тож краще заздалегідь розберіться, за який. Наразі є 3 основні системи Smart TV. Ну або навіть 3,5. Перша – Tizen, яка трапляється тільки в телевізорах Samsung. Друга – VBS, на якій працюють всі моделі LG. Третя – Android TV від Google. Сама Google телевізори не виробляє, але ліцензує систему ТВ-брендом. І на базі цієї ОС випускають ТВ такі великі гравці, як Sony і Philips, а також TCL, Hisense, Haier та сотні інших. Що стосується тієї самої половинки, то є ще одна не дуже велика категорія смарт-систем. Це ОС власної розробки для телеків нижчого рангу. Найчастіше це простенькі системи з мінімумом застосунків, які використовують замість Android TV у дисплеях початкового рівня. Наприклад, Safi у Philips або Sony Smart TV і Toshiba Smart TV. Використання такої системи – це спосіб знизити ціну. Адже виробнику не потрібно платити Google за ліцензію, та й залізо можна поставити простіше. А то в Google є певні вимоги. Виняток із правила – Hisense. Гордий китайський бренд часто ставить свою VDA як у бюджетники, так і в топ-моделі. У будь-якому разі всю цю різношерсту компанію ріднить одне – сумний вибір застосунків. Гарантовано ви отримуєте лише клієнт YouTube, найімовірніше ще Netflix, мабуть Мігого та й усе. Розробка під такі екзотичні платформи зазвичай не в пріоритеті. Помилки можуть довго не виправляти, плюс є ще питання захисту від піратства та обмежень контенту. Але якщо вам не потрібно нічого, крім YouTube і медіаплеєра, що ж супер, можете взагалі не морочитися зі смартом. YouTube усюди однаковий, а з флешки програти файли сьогодні зуміє будь-який телевізор, незалежно від операційки. Причому в реальності у простеньких систем сьогодні навіть менше обмежень. Вони зазвичай грають DTS і AVI. Але повернемося до трійки лідерів. Пройдемося основними категоріями та порівняємо смарти за головними параметрами. Усі звикли, що VBS – це така строката стрічка з іконками внизу екрану. Але з виходом 6-ї версії все змінилося. Ось перед нами свіжий телек 2021 року. Зараз VBS має такий вигляд. Інтерфейс більше скидається на якийсь медіабокс або взагалі Android TV. Зверху 3 секції віджетів. Нижче – стрічка нового популярного контенту, яка підбирається автоматично з усіх джерел. Далі – основна смужка з іконками програм і служб. І це все, що залишилося від 5-ї версії VBS. Слідом іде службовий розділ з панелю керування, вибором входів і настройками під'єднання. А в кінці – стрічки від встановлених застосунків. Усе це дуже схоже на так звані канали в Android TV. Але тут нуль кастомізації. Не можна нічого приховати або змінити, вибрати розділи для показу та інше. Дозволено лише міняти місцями іконки апок. Але мені здається, це скоро допиляють. У Samsung поки дотримується мінімалізму попередніх версій Tizen, а не нового контентно-орієнтованого дизайну. Тут лише стрічка додатків у нижній частині екрану. І все. Після наведення на іконку з'являється додаткова смужка з попереднім переглядом. Однак на головному екрані знаходяться лише винесені вами апки. Інші ховаються в окремому повноекранному розділі, поєднаному з магазином застосунків. Швидкі налаштування винесені до окремого службового пункту. На цьому все. Інтерфейс у всіх моделей на офіційному Android TV практично однаковий. Що у топових Sony, що в бюджетних китайців. Першою йде смужка іконок обраних застосунків, а далі так звані канали. Можна зробити розділ з іконками телеканалів, новинками YouTube, недоглянутими фільмами зі стримінг-сервісів і відразу стрибати куди треба прямо з домашнього екрану. Всі налаштування ховаються в звичайному смартфонному меню під коліщатком у правому верхньому куті. Єдиний технічний нюанс. Всі телевізори на Android TV досі промальовують інтерфейс у Full HD, просто розтягуючи його до 4К при виведенні на екран.
тому дрібні елементи мають не такий чіткий вигляд, як у WebOS або Tizen. Загалом WebOS і Android TV пропонують повноекранний інтерфейс з наголосом на контент. Причому в Android він більш гнучкий у налаштуванні, тоді як Tizen продовжує дотримуватися ідей мінімалізму. Обирайте за смаком. Що вміють і не вміють різні смарт-ТВ, як то кажуть, з коробки? WebOS. Що тут у нас? Є медіаплеєр для перегляду файлів з USB-носіїв. Зручний, з можливістю керування субтитрами і доріжками. Але в останні роки він вже не такий всеїдний, тож тепер крутить носом, якщо йому підсунути файли зі звуком DTS. А з цього року, судячи з усього, у WebOS пропала підтримка кодека DivX. Хоча, на щастя, це вже не найактуальніші формати. Сучасні HD і 4K граються на ура в будь-якому вигляді, включно з контентом у Dolby Vision. Вбудованим браузером можна бродити сайтами. І на старших моделях, у принципі, можливий перегляд на них онлайн-відео. Але на молодших браузер через деякий час може вилітати з помилкою. Тож я не втомлююсь повторювати. Взагалі кіно потрібно дивитися через апки, а браузер у будь-яких смарт-ТВ – це так, безглуздя. Уже кілька років у всіх ТВ на WebOS з'явилася підтримка AirPlay для Apple девайсів. А з огляду на те, що Android можна було продублювати на такі телевізори із самого початку, тепер без дротів можна в два кліки кидати на телек музику та відео взагалі з будь-якого пристрою. А тим, хто любить дивитися кіно з флешки, слід пам'ятати, що WebOS підтримує тільки формати NTFS і FAT32. А ось потрібний маководам XFAT не читає. Рідний медіаплеєр у Tizen багато в чому такий же, як і у конкурента, з такими ж обмеженнями. Читає все, крім DTS і DivX. Є і браузер, швидкість роботи якого сильно залежить від класу моделі. Але знову ж таки, для піратських кіносайтів він не дуже підходить. Є AirPlay, а Android-телефони, ясна річ, до Samsung також під'єднуються без проблем через дублювання екрану. Є підтримка XFAT на USB-порту. Тобто, загалом ці телевізори макреді. Ось тільки Dolby Vision не підтримується, але це позиція Samsung, а не недолік Tizen. Вбудована функціональність у таких смарт-ТВ теж досить стандартна. Завжди є медіаплеєр, зазвичай різний у кожного з брендів і зазвичай досить тугий. Якщо він читає не всі формати, то його слід змінити на будь-який альтернативний з магазину застосунків, який точно гратиме все. Браузера за замовчуванням найчастіше немає, а якщо він і є, то якийсь специфічний, а не звичний для Google Chrome. Зате телевізори на базі цієї ОС вміють записувати на диск ефірні канали. Для цього потрібно під'єднати USB-накопичувач ємністю від 32 ГБ, і можна ставити ефір на паузу. Щоправда, сьогодні це актуально тільки у тому разі, якщо ви реально приймаєте ефір через кабель чи антенну, адже інтернет-сервіси, телебачення і так мають можливість відкладеного перегляду. Очевидно, що з Android-смартфонами телевізори на Android TV дружать на ура. Є вбудований Chromecast. А ось з яблучними девайсами офіційно через AirPlay вміють працювати тільки Sony. Вони ще й читають XFAT через USB. У решті брендів часто можна скачати окремий застосунок для пересилання медіа, але зазвичай вони працюють дуже так собі. Підсумки. За базовими функціями WebOS і Tizen мають переваги у вигляді сумісності з Apple девайсами у всіх моделях. Втім, Android TV може похвалитися більш всеїдним відтворенням медіафайлів. У WebOS тут головний козир. Так, дешевші моделі комплектуються звичайним пультом, але починаючи із середнього класу, LG кладуть Magic Remote – пульт з вбудованим гіроскопом. І це найзручніший спосіб керування смарт-ТВ. На екрані з'являється курсор, і ви просто вводите пультом у просторі, як указкою. Виходить така собі віртуальна мишка. Хоча саме по собі керування ОС дуже продумане. І можна, в принципі, обходитися кнопками, не викликаючи той курсор. Меню налаштувань окреме. Класично викликається довгим натисканням кнопки на пульті і дає змогу відразу бачити результат змін. У моделях з Magic Remote є й голосове введення. Розпізнавання дуже непогане, але Google Assistant у наших краях досі не працює, тому голосом найчастіше користуєшся для пошуку контенту. У Tizen багато в чому аналогічна ситуація. У дешевших моделях класичний пульт з кнопками. У топових – ось такий мінімалістичний. Тут п'ятипозиційне кільце курсору і гойдалки гучності та каналів. Вони також працюють як кнопки, про що дізнаєшся іноді тільки після декількох тижнів користування. Усі переміщення тільки кнопками. Але через USB можна під'єднати бездротову мишку або клавіатуру з тачпадом, якщо бажаєте вільно бігати курсором по екрану. У повне меню налаштувань потрапити одним натисканням не вийде. Треба побігати між іконками. Але хоча б видно, що ти там змінюєш.
Телевізори на Android TV зазвичай комплектуються класичним кнопковим пультом, хоча найчастіше – блютузним і з мікрофоном. Ніяких тобі гіроскопів, але можна прикупити якусь аеромишку. Мінус практично всіх бюджетників на цій ОС – часто на пульті немає кнопки виклику налаштувань зображення. А самі вони заховані глибоко в стандартному меню. І змінюючи параметри, ти не бачиш, що відбувається з картинкою. Доводиться робити все на ослід. Щоправда, у телевізорах вищого класу все добре. Меню відокремлено від стандартного Android. Зате голосове ведення у Google найкраще в класі, що не дивно. Загалом, за зручністю керування, безумовний лідер серед смартів – це WebOS. На другому місці – Tizen, на третьому – бюджетні Android. А тепер, власне, про розумну частину Smart TV. Адже спочатку цей префікс у назві позначав спорідненість зі смартфонами, тобто можливість встановлення сторонніх застосунків, які розширюють функції телевізора. У магазині застосунків у WebOS приблизно 300 апок. Скільки з них насправді корисні? На мою думку, десяток. І всі вони клієнти сервісів онлайн-відео. Все ж мова йде про закриту ОС. Застосунки тут не мають доступу, наприклад, до порту USB. Тому альтернативний медіаплеєр ви не скачаєте. Хоча є мережеві типу Plex. Можливості встановлення якихось зовнішніх застосунків немає. Ви обмежені лише тим, що є в магазині. Простий підрахунок у маркеті Tizen показує цифру в 200 апок. І тут все аналогічно до WebOS. Ніяких скайпів і фейсбуків. Все це давно зникло зі Smart TV. Вижило тільки затребуване – сервіси відео на замовлення. Усі потрібні у Tizen є – MeeGoGo, AllTV, Netflix, Amazon. Також популярна категорія клієнта IPTV. Якщо від Волі або Київстару ви апки наймовірніше знайдете, то ось від локального провайдера – навряд чи. А ось кількість застосунків у Google Play Market просто не піддається підрахунку. Їх там тисячі. Це найбільш насичена платформа серед Smart TV. Тільки пам'ятайте, що не всі ваші улюблені апки зі смартфона ви знайдете в маркеті. Сюди пускають тільки оптимізовані під керування з пульта. Але можна поставити все, що завгодно з флешки. Для цього досить завантажити простий файловий менеджер і відкрити відповідний файл APK. Тому навіть вбудований медіаплеєр ви можете замінити на який-небудь MX-плеєр. Він буде грати геть усе та будь-звідки. А клієнта для IPTV ви будете обирати сотні варіантів, а не дюжини, як на інших ОС. Ще один плюс платформи – наявність величезної кількості ігор. Причому це не лише якісь там казуалки, але й більш-менш серйозні тайтли на кшталт того ж «Асфальт». Залишається під'єднати геймпад і можна трохи погеймити. Отже, за вибором застосунків і можливостями, Android TV з величезним відривом іде попереду інших систем Smart TV. Власне, за це його і люблять. Тут я обмежуся загальним висновком. Швидкість роботи Smart TV безпосередньо залежить від заліза конкретної моделі телевізора. Але загальний тренд простежується. WebOS і Tizen – це операційки від самого початку заточені під телевізори. І навіть найслабші моделі на них туплять не сильно. Водночас Android TV помітно менш моторна і підлагувати ТВ можуть помітніше. Особливо бюджетники на 9-му Android з обсягом оперативної пам'яті 1,5 ГБ. У Sony ж за багато тисяч гривень, зрозуміло, все літає на 3 гігах. Але у продажу вже є телевізори на 10-му Android TV. Якось цей SkyWars. І щоб пройти сертифікацію Google, у такі відразу ставлять швидші чіпсети. Тому, якщо обираєте моторніший телек і не за всі гроші світу, краще орієнтуйтеся на 10-й Android. З погляду стабільності все аналогічно. Програма, яка вилітає на смарті з WebOS або Tizen, це дуже рідкісний випадок. Тоді як у Android TV таке трапляється. Взагалі це протистояння закритих, як у LG та Samsung, і відкритих, як у Google, операційних систем. З має їхніми плюсами та мінусами. Що ж можна сказати у підсумку? Попри те, що всі смарт-системи пропонують аналогічну функціональність, у кожної з них є свої переваги. WebOS і Tizen сьогодні лише мають різний вигляд, але загалом дуже схожі. Це прості, гарні системи для тих, кому вистачить встановленого софту та клієнтів ліцензійних відеосервісів. Плюс всі ці телевізори просто і швидко з'єднаються з будь-яким смартфоном чи планшетом. Але якщо медіаплеєр щось не грає, а в браузері висне ваш улюблений специфічний сайт, то вам з таким смартом не по дорозі. Android TV має простіший вигляд і не завжди швидкий, як блискавка. Але у таких смартів є один величезний плюс – підтримка сторонніх застосунків та й взагалі їх кількість. Якщо ви впевнений користувач і маєте підвищені вимоги до функціональності вашого Smart TV, вам пряма дорога сюди. А дорогою не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Сподіваюсь, цей огляд допоміг вам визначитися із системою Smart TV вашого майбутнього телевізора. З вами була Ніка та вся команда каналу Розетка. Пока!